Доброго дня, мене звати Білик Артем, представник компанії «Агроальянс». Сьогодні ми з вами поговоримо про дискову оборону виробництва компанії KCH в моделі True Tandem 375. Робоча ширина захвату борони складає 7 м 60 см та працює з глибиною до 18 см. Агрегатується з тракторами від 300 кінських сил. Це універсальний агрегат для вертикального обробітку ґрунту, який ідеально підійде не тільки для агрономів, які висувають високі вимоги для роботи в полі, але і для операторів, так як простішого використання агрегату вам не знайти, тому що все налаштування агрегату виконується без допомоги інструментів. За допомогою одного важеля можна зробити повне вирівнювання борони – це опустити чи підняти передню чи задню частину і вирівняти паралельно відносно поля для дотримання правильної роботи та дотримання заданої глибини. Тут є спеціальна наклейка, на якій показано, заглиблюєте ви агрегат чи виміляєте і наскільки. За допомогою манометрів та спеціальних налаштувань ви можете виставити притискну силу катка, як вам потрібно. Сильніше, слабше, плаваюче положення або ж зовсім його підняти. Хочу відмітити наявність стабілізуючих колес. За допомогою металевого пальця ви можете поставити його вище або нижче. Завдяки цим стабілізаційним колесам борона завжди буде працювати в полі, завжди копіювати рельєф та зберігати задану глибину. Звертаю вашу увагу на раму борони. Вона складається з трьох частин – це основна частина та бокові крила. Механізм кріплення крил дозволяє їм рухатись в роботі вверх до 45 градусів або вниз до 20 градусів, що дозволяє точно копіювати рельєф поля і обробляти кожен сантиметр ґрунту. Борона обладнана дисковими X-подібними батареями. Відстань між дисками складає 23 см. Відповідно, другий ряд дисків проходить між першим рядом і приблизно обробляє 10 см ґрунту, що покриває всі 100% робочої ширини. Сферична форма диску дозволяє виконувати правильну роботу незалежно від глибини і кращим чином перемішати та заробити пожнивні залишки. Також вони мають спеціальну вігнутість в центрі для кращого кріплення та для того, щоб в подальшому не потрібно було затягувати чи підтягувати болти. Це також додає додаткових ребер жорсткості. На кожному диску є спеціальні штампи. Один говорить про те, що він зроблений в Канаді, а інший, що він зроблений зі спеціального сплаву Earth Metal, який не має ніяких додаткових допішок і має більшу еластичність та зберігає диск на 30% довше від стирання порівняно з традиційними дисками. Кожна батарея обладнана спеціальними чистиками, щоб диски не забивались та дозволяли працювати без додаткового обслуговування. Окремо хочу сказати про каток. По-перше, він має спеціальну форму, ми називаємо його Г-подібним. Планка йде з вигином та двома гострими кромками, як ми бачимо, що дозволяє додатково розбивати грудку та змішувати пожнивні залишки. Також має гідравлічне регулювання, яке можна виставляти в залежності від потреб, робити його слабшим, сильнішим, в плаваючому режимі або ж зовсім підняти каток доверху. Він обладнаний необслуговуючими підшипниками, які досить довгий час не потрібно обслуговувати зовсім. Крім цього, можете побачити наклейку Agronomic Design. Вона говорить про те, що агрегат створювався на відзивах та побажаннях аграріїв для максимально ефективної роботи. Борона дуже проста в налаштуванні, максимально проста в обслуговуванні та має найкраще співвідношення ціни та якості.